У суцільних ямах та аварійна. Такою в Варшаві місцеві запам'ятали одну з центральних доріг міста – вулицю Гагаріна, яка не ремонтувалася вже десятиліттями. Зараз же ситуація змінюється, адже тут тривають ремонтні роботи. На даний час ми знаходимося по вулиці Гагаріна, де здійснюється поточний середній ремонт. Спочатку фрезеровано верхній слой асфальту, вирівнюючий, і вже фінішний верхній слой, зараз бачимо, його ставлять. Ця вулиця є п'ятою центральною дорогою з шести, яка потребувала негайного ремонту. Страшні вибоїни постійно на дорозі. Кожен рік йде латання ям, тобто червень. Була здійснена закупівля через систему «Прозоро», що нам допомогло зекономити 3 мільйони гривень. Позек виграла тендер фірма наша закарпатська. Підрядники кажуть, погода сприяє, тож працюють, не покладаючи рук. На даній ділянці від нуля до 336 метрів виконується верхній шар покриття, нижній шар виконаний вчора, згідно технологічних норм. Найближчим часом впорядкування вулиці планують завершувати, що в свою чергу додасть комфорту у пересуванні містом.